їдуть не тільки зі всієї України, а й з-за кордону. Це стосується сфери стоматології. І це нам дозволяє говорити про можливість використовувати цю сферу як базову для створення туристичного кластеру. Такий туристичний кластер дозволить собі об'єднати в собі надання медичних, перш за все, послуг готельних, логістичних і поєднати ці послуги з послугами екскурсійними і також іншими туристичними і також забезпечить можливість надання інших сервісних послуг. Це дасть можливість створити і додаткові робочі місця, і збільшити податкові надходження, і також взагалі збільшити інвестиційну привабливість регіону. Наразі опрацьовується декілька пропозицій щодо механізму створення такого кластеру, і заплановано також проведення круглого столу з головними представниками галузей щодо реалізації, подальшої реалізації цього проєкту.